На Одещині черговий мовний скандал. Цього разу вирішила знехтувати мовним законом продавчиня магазину електронної техніки у місті Чорноморськ. Жінка відмовлялася обслуговувати дівчину державною мовою та поводила себе нахабно. Зокрема, назвала клієнтку «западенкою». Ви надаєте послуги в Україні і ви повинні це робити українською державною мовою. Ні, це не так. Ви можете розмовляти як хочете, в себе вдома, своїми дітьми, своїми батьками. Але коли клієнт, який купує у вас товар і допомагає вам якби прожити, заробити гроші, ви повинні цю людину обслуговувати українською мовою. Я вас попросила про це вічливо, і я вам не грубила. А яка різниця западенці з центральної України чи західної чи А ви не ведеться зараз? Вони воюють на Україні, зараз розмовляють на русском. Давайте так. Таких відео, де вони вже послали тих, хто не дають людям розмовляти на тому языке, на якому ви можете розмовляти як хочете за межами свого робочого місця. Закон вам цього не дозволяє. Закон не дозволяє. Далі на місце інциденту продавчиня викликала охорону, яка теж спілкувалась російською. Також на місце прибули поліцейські, які прийняли заяву у громадянки. Завдяки розголосу цієї справи запоборницю російської мови взялися, і вона уже традиційно стала просити вибачення. Я вибачаюся, що я порушила мовний закон. Я поважаю українську мову, це моя рідна мова. Я вибачаюся, що я на своєму робочому місці розмовляла російською. Далі я буду розмовляти тільки українською. Дякую за ЗСУ, слава Україні. Також повідомляється, що магазин у результаті отримає штраф від поліції та мовного омбудсмена.